50 флісових курток на день шиють місцеві кравчині в одному з сіл Чортківської громади. Тиждень тому тут запрацював швейний цех на 18 робочих місць. Усі кравчині на підприємстві місцеві та з довколишніх сіл. Кажуть, знайти роботу їм раніше було проблемою. Дівчата заінтересовані, хочуть шити, не хочуть нікуди їхати взагалі. Заінтересовані, щоб працювати тут на місці. Взагалі не хочу виїжджати ні на Польщу, ні нікуди. Перевіряємо, та, щоб та, якісно, щоб строчки сходилися до міліметра, все, що було без браку. Доставляють всю крой готові, ми тільки тут шиємо. Працівниця Надія Стасишин розповідає, має досвід пошиття військової форми. Раніше працювала за кордоном. Майстер верхнього одягу, п'ятий розряд. Комір'єри пришиваю, ну і так, якщо там треба переробити, то перероблю. Ну і вже сортую, вже того, якщо брак, то або завертаю, або сама справляю, бо думаю, щоб дівчата вже працювали. Кравчиня Ольга Солтис каже, досвід має невеликий, але швидко вчиться. Ми тільки перший місяць почали шити, то ще дуже складно, але помаленьку воно вже йде. Я шию рукави, до рукавів пришиваю цей балон. То, що матерія тягнеться, а так воно все нормально шити. Їхній робочий день триває 8 годин, працюють з понеділка по п'ятницю. Робочий графік їй підходить, розповідає кравчиня Світлана. Колектив у нас дружний, молодий в основному, веселий. Жінки сподіваються, що у флісках, пошитих їхніми руками, захисникам буде зручно. Щоб вони повернулися всі живі і здорові. Лілія Лобур, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопільщина.